Херсонська обласна рада оголосила війну корупції в земельних відносинах. Про це заявив під час прес-конференції перший заступник голови Херсонської обласної ради Василь Зеленчук. Про перші факти земельної афери дивіться далі. Депутатів Херсонської обласної ради зацікавив розмір орендної плати за землю, яку направляють до місцевих бюджетів підприємства міста і області. Першим під приціл потрапив Херсонський нафтопереробний завод. Зібрані факти більше ніж вразили. Відтак, ще у 2007 році була зроблена оцінка вартості землі заводу. При нормативної середньої вартості 1 квадратного метра – 45 гривень 92 копійки. З урахуванням коефіцієнтів, які застосовуються для розрахунку, вартість землі на 1 листопада 2007 року склала 218 мільйонів. Таку довідку видав Держкомзем. Уже на інших документах на 13 березня 2009 року за тією ж самою нормативною оцінкою вартість оренди збільшується незначно і становить 258 мільйонів. У цьому ж році за документами у грудні нормативна оцінка вже 107 мільйонів гривень. Путем фальсифікації, змінення коефіцієнтів і заінтересованості деяких чиновників міських стоїмость уменьшається на 100 з лишнім мільйонів гривень. Но самое интересное наступает потом, когда Держкомзем в 2011 году спускает нормативы расчета 1 квадратного метра 213 гривен, то есть было 45, потом 213. Оцінка составляє уже 153 мільйона. Коли була запрошена реальна вартість землі, Держкомзем видав довідку, де була вказана ціна на ті ж 258 гектарів – вже 903 мільйона гривень. І відповідно, з 2011 року щорічно завод повинен був платити в бюджет 30 мільйонів гривень, а платив всього 3. Він обокрав міський бюджет на 150 мільйонів гривень. Що таке 150 мільйонів гривень за 5 років? Это дороги, это больницы, это детские сады, это бюджетники, это заработные платы. Наразі створено робочу групу, яка буде вивчати подібні ситуації по всій області.